Замість чорного екрану телевізора, чорні стіни та меблі в помешканні. В одній із київських квартир гостинного типу вибухнув телевізор. Побачивши, що зі старого електрона йде дим, господар кинувся вимикати його з розетки. Схилившись, він опалив шкіру на голові. Пожежники вчасно погасили полум'я, і воно не встигло перекинутися на інші оселі цього будинку. Потерпілий каже, доведеться робити капітальний ремонт, а ще навчитися вчасно викидати електроприлади, яким вже давно пішов третій десяток. Аж бачите, вони вже обдиратися, треба робити що. І що тут змивати? Тут таке горіло, я, якщо б я не виліз на коридор, мене вже не було.